Сука, я знаю, ти дома. Открито. Дядьку, сходіть, пожалуйста, нахуй. А, Криса, тобі амінь. А ти хто? Хуй в пальто, з'їбався. А щось не поняв, та ну нахуй. Показалось. Сука, ніхуя він за карантин набрав. Ну зараз я ти сделаю. Лежать! Плохостий, пососи. А, та ти заїбав, я тебе зараз ушатаю. Язиком по сроці, пісюн ще не виріс, гуляй, дядя. Мама, я льотчик. Стій, криса мелкий, не здумай збільшуватися. Я ж тебе, паразит ушастий, достану. О, сподіваюсь, то хвіста не хуй потянули. Ніхуя ти сроку от'їв, сука! Та ну, блін, мене тепер їбало, як в Моргенштерна. Жратва з ножками, ти куди, сука, побігло? Салям алейкум. Шалом. Добрий день. Пацани, не бийте мене, їбало дуже